Подарувати світло і тепло. Для військових сумські волонтери виготовили більше тисячі окопних свічок, що не бояться вітру. За допомогою них бійці можуть підігріти або приготувати їжу, зробити чай або каву та навіть висушити одяг. Як і з чого виготовляють свічки для окопів, розкажемо в нашому сюжеті. Гора парафіну, купа картону та понад тисячу бляшанок. Усе це сумські волонтери зібрали, аби у гурті виготовити окопні свічки, що допомагають нашим військовим виживати у скрутних умовах. Ці свічки горять 2 години, навіть при вологій погоді, а ще майже не гаснуть від вітру. Тобто вони прибігли в бліндаж і вони все время ж міняються. Вони оцю запалюють свічечку, можна на ньому. Заварити чай, каву. Це саме просто, що можна зробити. Тоді заварюють гарячі супи, ставлять свічку, яка побільше, просушують одяг, розвішують. Ну, зараз сира і дуже важко буде. Не во всіх же є ці буржуйки, їх дуже мало на сьогодні. Зробити окопну свічку може кожен. Для цього необхідно лише нарізати смужками картон, скрутити його у бляшанку, а потім залити парафіном. Оскільки використовується металева тара, волонтери звертаються до містян не викидати бляшанки з-під консервів, а приносити їх у пункти виготовлення окопних свічок. Кожен намагається щось привнести до цієї перемоги, і кожен намагається робити те, що він може. Вся країна зараз працює задля того, аби ми перемогли якнайшвидше, щоб нашим солдатам було тепло, світло, щоб їм було що їсти, і щоб обов'язково всі повернулися живими і неушкодженими. І найскорішої перемоги нам. Ми з усією родиною прийшли допомагати, зробити хоч якусь користь. Спочатку війни ми волонтерили, скидували якісь кошти. І ось сьогодні, як сестра скинула про цей захід, ми одразу почали шукати банки, картон. І сьогодні прийшли, щоб допомогти нашим бійцям. Марина прийшла в волонтерський штаб разом з бабусею. Дівчинка вже вміє робити свічки. Проте цього разу вирішила порадувати військових своїми малюнками. Я допомагаю робити свічки і малюнки. Я намалювала ці малюнки для ЗСУ. Я вже намалювала більше 10 штук. Вони зберігаються тут і потім підуть на передову до ЗСУ. У волонтерському штабі, кажуть, побили власний рекорд. Раніше виготовляти більше 1000 свічок за один день їм не вдавалось. Активісти закликають містян приєднуватись до ініціативи, приносити картон та парафін, щоб разом долати нові рекорди, аби зігріти якомога більше військових. Олександра Дорда, Юрій Іщенко. Новини «Правда» тут.